Пречисто, преблагословенно, славно владичістю нашу Богородицю і пристанню Маріню, то всіма святими пам'ятавши, самі собою одним Богу і все життя наше Христу Богові віддамо. Слава Богу! Слава Богу!
обставинах, складних і менш складних, ми виявляємо оцю божественну любов. І треба ще одне знати, що правда завжди перемагає. В історії не було такого, щоб перемогла неправда, щоб перемогло зло, а не добро. От подивіться, Гітлер, яку мав силу, захопив всю Європу і Україну, і велику Білорусію, і частину Росії. І велика сила була. А чим закінчилось? А закінчилось тим, що себе застрелив. Оце його кінець був. Візьміть ми комуністів, безбожників. Ми пам'ятаємо цей час, які утиски були, які гоніння, скільки храмів зруйнували, скільки знищили священників, монахів і мирян. Якщо згадаєш, яка сила це була в 60-ті, 70-ті, 80-ті роки, то здавалось, що цю силу здолати неможливо. Неможливо. А де тепер комуністи? Де тепер ті безбожники? Храми зруйнували, а за роки незалежності народ побудував тільки православних храмів більше 3,5 тисяч. То хто переміг? Безбожники чи церква перемогла? Наглядно, переконливо, ми перемогли. А точніше, Бог переміг. Так і в цій війні. Хоч Москва і є агресором, але перемоги у неї над Україною не буде. Не буде. Чому не буде? Тому що не може зло перемогти добро. Правда з нами. Ми ядерну зброю віддали і на Росію не нападали, а хотіли жити з Росією як добросусідньою країною, християнською країною. Але вони не захотіли жити як добрі сусіди, вони хотіли панувати. І зробити з нас рабами. А ми в рабстві не хочемо бути. Співаємо ж гімні. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Співаємо. Пусті ці слова? Не пусті. Душу і тіло дійсно віддають наші воїни. І це правда. І тому недалекий той час, коли ми будемо святкувати перемоги і тут. І над цим агресором. Як над Гітлером перемогу святкували, так будемо святкувати перемогу і над цим агресором. Іншого не може бути. Чому не може іншого бути? А тому що є Бог.
правдивий Бог, люблячий Бог, який підтримує добро і карає зло. Зло покарав в минулому, покарає і тепер. А нам пошле небесне благословення. Але треба мати віру і жити за християнською вірою. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Благословення Господнє на вас, того благодаті і чоловіколюбством завжди, нині і повсякчас, і навіки віків.